У Закарпатській області двоє місцевих мешканців за 4 тисячі доларів намагалися незаконно переправити до Румунії військовозобов'язаного. Зловмисників викрили на гарячому та затримали. Про це інформує Держприкордонслужба. В селі Ділове правоохоронці та прикордонники затримали переправників, коли ті саме перевозили свого клієнта до кордону. Наразі розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 332 Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України». Тривають слідчі дії. Визначається причетність затриманих до організації інших незаконних мандрівок ухилянтів з України. У разі доведення вини затриманим загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 7 років.